Протягом двох днів на Червоній горі проходили ігри з мініфутболу за кубок міського голови. Змагання відбуваються втретє. Цього разу у них взяли участь 15 команд із Бердичева, Бердичівського та Козятинського районів. До фіналу дійшли вихованці ДЮСШ 92-го року народження та команда мікрорайону м'ясокомбінату. Гравці останньої почали активно наступати і розпечатали ворота суперників уже на початку першого тайму. Зелені не стали засмучуватись і після кількох атак дали відповідь. Вочевидь, ніхто з учасників не збирався поступатися першим місцем, тож грали вони завзято і самовіддано. Полоскотали глядацькі нерви серією пенальті. Одне з таких принесло вихованцям спортивної школи другий гол, що не могло не викликати у глядачів захоплених вигуків. Загалом перший тайм скінчився в нічию – 2-2. Після перерви команди традиційно помінялися майданчиками, а цього разу ще й ініціативами. М'ясокомбінатівці відчутно здали свої позиції і через майже неперервні атаки суперників не могли наблизитися до їхніх воріт. Зате свої довелося захищати з усіх сил. Слід віддати належне воротареві, шепотілися глядачі. Спритний Дмитро Ульченко чимало разів рятував команду від забитого м'яча, а останній, за іронією долі, й без того не хотів потрапляти у сітку. Схвальні вигуки почулися незабаром, коли гравці команди м'ясокомбінату все ж протаранили ворота юнаків 92-го року народження. Забити більше м'ячів помаранчевим не судилося. Фортуна і майстерність були на боці ДЮСШ, чим ті і скористалися, забивши за 5 хвилин у ворота суперників 3 голи. Футболісти обох команд зізнаються, грати було важко, адже суперники підібралися ще ті. Але попри зовнішню ворожість на полі, вони зичать один одному нових перемог. Я хочу поздоровити всі команди, які участвували. Був дуже тяжкий турнір, дуже несприятливі погодні умови. У нас на м'ясокомбінаті команда більш така ветеранів, ми збираємося в 2 рази в неділю. Приємно було дійти до фіналу і побажаю 92-му году, щоб вони так і продовжували. А ми будемо підтягуватись до них. Зараз оця команда м'ясокомбінату, це сама, напевно, тяжка команда була, з якою ми грали. І ще команда там, де Толік Доманський, теж дуже сильна команда, ми їх виграли 2-1. Це теж була дуже тяжка гра, але мені здається, ми дуже добре зіграли. Задоволення від ігор висловив міський голова, вітаючи команди з новорічними святами та завершенням змагань. Коли рік починається з футболу, це гарна прикмета, хоча б тому, що видно, як багато молоді любить спорт. Ці дві команди показали надзвичайно приємний футбол, футбол коректний. Ми побачили, як тільки що вони боролися для того, щоб вибороти перемогу, а після перемоги обняли один одного, один одному побажали здоров'я. Саме такий підхід виховання молоді буде мати гарну перспективу для нашого міста. Кращі гравці змагань отримали грамоти. Перше місце і перехідний кубок міського голови дістався вихованцям спортивної школи. Команда м'ясокомбінату стала другою.